З метою організації змістовного дозвілля та відпочинку мешканців та гостей міста, а також враховуючи, що весна повноцінно вступила в свої права і по календарю, і по погоді, Чернівецька міська рада спільно з волонтерським рухом Буковини організовує свято під назвою «Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо». Свято відбудеться на Соборній площі 13 березня. В рамках проведення цього свята буде організовано ярмарок з продажу продукції ресторанного господарства, хлібопекарських виробів, кондитерських, а також враховуючи, що це тиждень перед Великим постом, який в народі називають сирним тижнем або молочним, ми запросили фермерські господарства та підприємства, які виробляють молочну та сирну продукцію, які з задоволенням погодилися також взяти участь в ярмарку. Цей тиждень, останній тиждень перед Великим Великоднім постом, в народі здавна в Україні називали сорокопусним, масляна, запусти, пущення, колодія і таке інше. По-різному його називали і по-різному в кожному регіоні України святкували. І от ми своїми заходами хочемо відродити цей обряд, вивести його на площі і запросити всіх чернівчан та гостей разом з нами з радістю подякувати зимі за її дари і впустити до себе в душу весну. Останній тиждень перед постом в Україні частіше їдять вареники, напевно. І того ми вирішили, прийняли таке рішення, що ми будемо частувати людей варениками, які будуть прямо там варитися в великому чані на Соборній площі. Так? Ну і третє, звичайно, за традицією ми робимо такий великий дідух, таке велике опудало гарне, на яке за традицією так само всі чернівчани зможуть прийти, взяти стрічку з собою, прив'язати стрічку з побажанням, так. І вечором вона буде спалена так само, як за нашими давніми слов'янськими традиціями. Таким чином ми зустрінемо весну. Ми всіх вас чекаємо, а наша громадська організація буде так само жарити млинці. Це буде, ну, звичайно, благодійний продаж. Ми будемо дозбирувати гроші на нашу сенсорну кімнату, яку ми вже так довго робимо. Ми просто долучилися зараз в дитячому відділенні психіатричної лікарні, ведуться ремонт, капітальний ремонт. І ми, звичайно, ремонт – це добре, і там потрібна дуже сенсорна кімната, кімната, в якій діти зможуть розвивати свої всі відчуття, які у них трошечки притуплені. Так? Ми витратили на сьогоднішній день вже біля 70 тисяч, які ми зібрали за допомогою благодійників, за допомогою своїх акцій. Нам не вистачає там буквально десь 5-6 тисяч доробити. І от